Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». В Україні тривають реформи, і реформа саме цієї галузі турбує не тільки працівників, які в ній працюють, але і населення. Сьогодні ми поговоримо про медичну реформу. І гість нашої студії розповість, як вона проходить саме у нашій області. Знайомтеся, гість нашої студії, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Яків Цуглевич. Вітаємо вас. Здоров'я бажаю. Яків Миколаївич, як відомо, що 2017 рік – це рік первинної ланки. Як проходить саме реформування цієї ланки в нашій області? Так, ми, департамент охорони здоров'я зосередив, в першу чергу, це на формування амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І дійсно, ми в всіх районах є вже сформовані юридично відокремлені підрозділи, центри первинної медико-санітарної допомоги. Цього року запрацювали два центри в місті Хмельницькому. Не працює ще як відокремлені підрозділи міста Нітішин, а взагалі-то вже всі створені і підпорядковують їм амбулаторії загальної практики сімейної медицини ФАПІ. Це, тобто, реформа ця буде тривати до кінця 2017 року? Далі ми розвиваємося. Тільки на протязі 2016 року ми відкрили 8 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. І цього року вже 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Процес триває. Нам ще треба буде відкрити біля 30 амбулаторій загальної практики сімейної медицини для того, щоб первинна медико-санітарна допомога запрацювала в повному об'ємі. І як тепер буде працювати цей ланцюжок? Пацієнт, лікар, другий, вторинний, третинний рівень. Як з цим налагоджено? Ну, до 1 липня міністерство нам подало, що повинен кожен хворий, пацієнт повинен вибрати собі сімейного лікаря. Процес трошки затримується, тому що не встигаємо підготовчі роботи, забезпечення комп'ютерної техніки закладів, сімейних лікарів, а також не було доступу до бази даних пацієнтів. І цей процес триває. Я думаю, що до кінця 2017 року угоди будуть запущені в хід, і кожен пацієнт буде мати право вибрати собі сімейного лікаря, а також медичний заклад, де буде отримувати первинну медико-санітарну допомогу. Ну, бажано, щоб це було доступно для хворого і в межах свого територіальної місцевості, де проживає, але це вибір пацієнта. Пацієнт повинен обирати того лікаря, кому він довіряє, його професійність, кваліфікація, вічність, відношення до хворого. Але ще раз наголошую, бажано, щоб це було в межах територіальної громади, округу, місця. Я думаю, що і сьогодні лікарі надають нашим хворим таку допомогу, і вони їм довіряють. І певні, що угоди будуть заключені, і система буде працювати. Ви сказали за госпітальні округи. Яка ситуація у нас в області саме з цим? Ну, постановою Кабінету міністрів затверджені госпітальні округи Хмельницької області. У нас їх є 3. Південний центром міста Кам'янець-Подільський, де буде обслуговуватися 324 тисячі населення. Центральне місто Хмельницький – 650 тисяч обслуговування. Це великий, дуже великий округ з великою госпітальною базою і з госпітальною радою. А також Шепетівський – біля 300 тисяч населення. Позитив в цьому є для населення і також для медиків, що це буде розвиватися лікувальні заклади, лікарні невідкладної допомоги, це лікарня інтенсивного лікування другого рівня, це приблизно майже як обласна лікарня, де будуть створені спеціалізовані відділення, до прикладу, нейрохірургічні, урологічні, офтальмологічні, лор-відділення, спеціалізовані відділення. І це наближить медичну допомогу саме населенню цих округів. Вже не треба буде їхати в обласну лікарню, а саме на своєму, в базовій лікарні отримують таку допомогу. Процес нелегкий, треба буде створити госпітальні ради. Сьогодні не всі сесії районні, а також міст обласного значення делегували до госпітальних рад своїх представників, тривають перемовини, хто буде, чи то буде лікар, чи то буде там заступник голови адміністрації, чи інший фахівець.
ми рекомендували, щоб це були в основному кваліфіковані лікарі, головні лікарі, для того, щоб саме підтримували ті почання Міністерства охорони здоров'я і напрацювання, які професіонали повинні бути в цих в госпітальних градах, для того, щоб сформувати план розвитку округу, маршрути пацієнтів, фінансування та інші проблеми, які будуть в окрузі. Це обов'язково має бути медичний працівник? Не обов'язково, але бажано, щоб це був медичний працівник. Який переймається і знає медицину середини. Знає медицину, знає, жив цим життям і знає всі проблеми медицини в даному місці. Зараз ми в нашому сюжеті подивимося, як триває медична реформа саме в цілому в Україні. Верховна Рада, хоча й зі скрипом, та все ж дала старт законопроектам про реформу в охороні здоров'я, що, як запевняють очільники МОЗу, дає змогу перейти на легальну систему взаємовідносин у медицині. Зокрема, новації передбачають міжнародні протоколи лікування, які серед іншого унеможливлять нав'язування пацієнтам непотрібних ліків. Також гроші виділятимуться не на ліжко місця, а ходитимуть за пацієнтом. І хворий сам зможе вибрати і лікарню, і лікаря. Успішні медики зможуть заробляти більше. Передбачено також і гарантований пакет послуг, що спричинив найбільше дискусій. Держава обіцяє безкоштовну екстрену, первинну допомогу, пологи, паліативну медицину для невиліковних хворих. У цей пакет гарантованих безоплатних послуг проскочили також вагітні та діти до 14 років. Однак найбільше запитань щодо цін на послуги, яку суму пацієнт має доплачувати за лікування, що буде входити у базовий пакет гарантованої меддопомоги і як дана пропозиція має відповідати статті 49 Конституції. Зависає у повітрі головна проблема – де брати кошти, адже на кону здоров'я тисяч людей, які вже сьогодні не мають доступу до якісної меддопомоги, живуть на 10-15 років менше, аніж наші західні сусіди, не можуть купити дорогих ліків. До того ж, добра третина населення має одне або кілька хронічних захворювань. І при цьому 62% пацієнтів, як свідчать соцопитування, тільки раз на рік відвідують лікаря, а стаціонарне лікування доступне лише кожному десятому українцеві. Це ми говорили за первинну ланку. А як далі пацієнт піднімається по щаблях на вторинний, третинний рівень? Як туди їм попасти? Ну, сьогодні система повністю працює, вона достойно працює і впевнений, що як прийдуть до реформи, то доступність і надання якості медичної допомоги буде не гіршою. По-перше, сімейний лікар має право направляти на вторинну медичну допомогу. Якщо хворий і сам буде, поліклініки сьогодні працюють і будуть працювати. Тобто лікарі, які працюють в поліклініці, спеціалісти, там, хірург, терапевт, невропатолог, вони доступні сьогодні і завтра будуть доступні. Хворі прийде в поліклініку, отримає допомогу. Щодо третинної допомоги, це по направленню або сімейного лікаря, або вузького спеціаліста районного рівня. А це не буде виникати, викликати черги? Ну, ви знаєте, досвід там, де ви перебували в країнах Європи, Черги є, але вони є до двох місців, є і більше двох місців на високоспеціалізовану медичну допомогу. Але при створенні госпітальних округів ми повинні надавати саме допомогу в госпітальному окрузі. Але для цього потрібно мати медичне обладнання. Я думаю, що держава повинна виділити на кошти для того, щоб ми створюємо або робимо реформу, то потрібно для цього кошти. Я думаю, що повинен бути і в кожному окрузі і МРТ, і комп'ютерні томографи, сучасне рентгенологічне обладнання та інше медичне обладнання, де би ми могли надавати діагностику і лікування нашим хворим. Тобто обладнання ще не в повному обсязі є в таких закладах? Ну, ви знаєте, якщо... Вони ж коштують дуже великих коштів. Місто Хмельницький має, наприклад, і може готові, хоча ми сьогодні, навіть місто Хмельницький не може надати високоспеціалізовану допомогу другого рівня. А тоді що говорити про місто Шепетівку, де немає таких відділень? Я кажу, нам потрібно де і нейрохірургія, і урологія, спеціалізовані відділення. Для цього потрібно обладнання.
сама область і місцеві органи самоврядування не справляються. Повинна прийняти державна програма бути, на це повинні бути виділені кошти. І в тому числі підготовка кадрів. Сьогодні треба думати вже наперед, де взяти спеціаліста, якого ще нейрохірурга, в тому числі середнього медичного персоналу. Ви сказали за кадрове питання, а чи забезпечені всі наші медичні заклади певними кадрами? І чи їх достатньо? Ну, проблема дуже актуальна, і особливо забезпечення медичним персоналом в сільській місцевості. Сьогодні медичні працівники не мають бажання дуже їхати працювати в село, і після того, як відмінений закон про обов'язкове відпрацювання, сьогодні молодь села виїжджає і за кордон, і в міста, тому проблема буде існувати, але під час децентралізації влади, саме органи місцевого самоврядування, об'єднані територіальні громади повинні створювати всі умови для того, щоб сімейний лікар кваліфікований приїхав до них в громаду, але для цього повинні достойні умови праці повинні бути. Добра заробітна плата, можна може бути в 2-3 рази вищою, ніж в лікаря в обласному центрі. Є можливість дати. І також оплачувати комунальні послуги, заправляти автотранспорт, якщо буде сімейний лікар доїжджати до хворого на своїй машині. Така співпраця працює в країнах Євросоюзу, і вона досить успішно працює. Якщо скажу, що в Польщі, чи в Хорватії, де ми відвідали, чи в Літві, чи люди задоволені сімейним лікарем, то 90% населення говорить, що задоволені, тому що є мотивація. Гроші йдуть за хворим. Хворий вибирає того лікаря, якому він довіряє, і відношення сімейного лікаря саме стає таке чуйне, добре. Він дивиться, щоб хворий саме з ним заключив до угоду про обслуговування. Тобто лікар повинен також прикласти багато зусиль, щоб пацієнт його вибрав? Ну, для цього треба, щоб була кваліфікація лікаря. Ми, скажімо, що ми по сьогодні 100% забезпечимо кваліфікованими сімейними лікарями. Ну, хоча педіатри, дільничні терапевти, які пішли сімейним лікарем, вони знають роботу і проходили курси стажування 6-місячні, і тематичні курси, і щомісячні навчання, тому, скажімо, є велика кількість що кваліфікованих лікарів, які надають саме первинну сімейну медицину. Ті лікарі, які там працювали, були, втратили роботу, там спеціалізовані. А там. Як же ж молоді фахівці? У них ще немає такої достатньої кваліфікації. Що їм бідним робити? Ну, ви знаєте, що ми всі були молоді. Так. І не мали всі молодці. Але це щоденна праця, це навчання, це курси, це відношення і також навчання від своїх старших колег. І всі стають кваліфіковані. Ніхто зразу генералом не був. Тому і бажаю своїм колегам, молодим, які прийдуть, тільки наполеглива праця і відношення до хворих дасть результат. Хворий полюбить лікаря і буде вважати його, поважати. Зараз в слідуючому сюжеті ми подивимося, яка ситуація саме з ліками у нас в області, в державі в загальному. Ціни на ліки стали занадто дорогими для більшості українців. Щоб бодай якось спростити доступ населення до медикаментів, було запропоновано механізм реімбурсації. Тобто держава повертає пацієнтам вартість деяких ліків, зокрема від 3 захворювань – цукрового діабету 2-го типу, бронхіальної астми, серцево-судинних недух. Для того, щоб отримати препарат, хворі звертаються до лікаря, той виписує рецепт на спеціальному бланку. Це дає право безкоштовно придбати в аптеці необхідні ліки. Щоправда, ціна медикаментів не повинна перевищувати референтної вартості, встановленої МОЗом. Якщо ліки дорожчі, пацієнт самотужки доплачує різницю. Як зауважують експерти, такі референтні середні ціни на подібні препарати є і в наших сусідів, зокрема в Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії. У програмі «Доступні ліки» беруть участь 157 препаратів, з яких держава повністю компенсує вартість 23. За інші ліки з цього переліку пацієнт доплачує від 10 до 30% їхньої вартості.
З 1 квітня стартувала програма «Доступні ліки», як ми бачили коротко в нашому сюжеті. Як ця програма працює у нас в області? Дійсно, згідно постанови Кабінету міністрів, з 1 квітня програма «Доступні ліки» на нашу область виділено перший транш 16,6 мільйона гривень. І я вам скажу, що вона ефективно почала працювати. Вже в травні місяці ми заключили угоди з 170 аптечними пунктами і аптеками. І програма працює, і надалі розвиваємо ці аптечні пункти. Сьогодні вже біля 3 мільйонів гривень використали на програми, 96% до плану, і люди отримали повністю безкоштовно або частково з частковою доплатою ліки. Ну, на жаль, хочу є деякі недоречності перші, тому що не вистачає аптечних пунктів, особливо у сільській місцевості. Я би просив, ну, саме об'єднані територіальні громади, місцеві органи самоврядування, щоб в кожній амбулаторії повинен бути аптечний пункт. Щоб хворий прийшов от на обстеження, отримав безкоштовний рецепт і тут же його купив, щоб це було дійсно доступно. Або їхати в район купити, сьогодні не кожен має можливості, а передавати цей рецепт, коли це має бути. Друге, що проблема – це не всі медикаменти є по програмі «Доступні ліки». Ми отримуємо деякі скарги від людей, що дійсно немає. Тобто їх не завозять? Не завозять. Сьогодні оптові постачальники не можуть вчасно довести, і сама наша фармацевтична галузь не встигає виробити стільки ліків, які потрібні по цій програмі. Але я думаю, що за місяць-два це все відбудеться, все стабілізується. І просив би своїх колег, щоб побільше виписували рецептів безкоштовно, саме по цих трьох захворюваннях, тому що прем'єр-міністр сказав, що ми готові додати ще таких коштів. Тому люди повинні використати ці ліки. Ми побачимо результат через 6 місяців, коли будуть знижені захворювання і по інсультах, і по інфарктах, і по других нозологічних одиницях. Як ви вважаєте, чи достатньо медичну допомогу отримують жителі нашої області? Чи потрібно все-таки по подальше лікування звертатися, може, в інші області чи до столиці? Ні, наша область сьогодні представлена потужними медичними закладами. Я кажу, я з гордістю можу сказати, перерахуйте, що, будь ласка, що в нас є відділення і спеціалісти, де надають високу професійну і спеціалізовану допомогу, скажімо, кардіохірургія, урологія. Я не можу перечислити всіх відділення, може когось обідати, але є над чим працювати, над чим ми повинні визначити пріоритети в області. До речі, я вам скажу, що ми на сесії обласної ради депутатському корпусу ввели пріоритети. Що ми маємо робити в майбутньому? Це перше, це створення об'єднаного відділення кардіохірургії та кардіодиспансеру, де буде надаватися допомога хворим серцево-судинними захворюваннями. Ми сьогодні прийняли програму, виділили кошти на реконструкцію, а також на закупівлю ангіографу. Думаю, що до кінця 2017 року ми вже ангіограф запустимо, а в 2018 році закінчуємо реконструкцію. Виготовлена вже проєктно-кошторисна документація, експертиза, і ми це зробимо. Пріоритетом залишається і будівництво лікувального корпусу обласної дитячої лікарні. Навколо різні думки є, добрий проєкт, недобрий проєкт. Ми його зараз з спеціалістами проводимо ще раз аналіз, які відділення треба доробити, тому що вимоги сьогодні зовсім інші. І думаю, що проєктно-кошторисна документація з експертизою пройде, ми все-таки почнемо будувати, щоб мати багатопрофільну лікарню, дитячу лікарню в нашій області. Тому що 6 відділень сьогодні знаходяться в міській лікарні. У нас є це проблема нашої області. Ну, але пріоритетами все одно залишається материнство та дитинство, боротьба з серцево-судинними захворюваннями, боротьба з онкологічними захворюваннями, інфекційними захворюваннями, туберкульозом, ВІЛ-СНІД. Ну, як відомо, що люба галузь, ну, сьогодні ми говоримо про медичну галузь, не може працювати без впливу влади. І як влада допомагає нашим медичним закладам, дивимося у нашому сюжеті. Лікарні отримають свободу.
Депутати ухвалили закон про автономію медзакладів. Верховна Рада дозволила реорганізувати їх у комунальні некомерційні підприємства. Як зауважують у профільному міністерстві, місцеві ради тепер матимуть змогу ухвалювати рішення про господарську автономізацію медзакладів, які тепер самостійно господарюватимуть, залучатимуть додаткові кошти. Фінансуватиметься не ліжко-місце та утримання інфраструктури. Кошти підуть на оплату зазначених послуг, наданих для конкретного пацієнта. Комунальні медзаклади не чекатимуть вказівок зверху, а зможуть господарювати самостійно. Будуть мати власні рахунки в банках, самі визначатимуть штатний кошторис і політику оплати персоналу. Дбатимуть про ощадливе використання ресурсів і енергозбереження. Лікарня зможе на власний розсуд розподілити кількість ліжок у тих чи інших відділеннях, зменшувати кількість медсестер або лікарів залежно від потреби, коригувати кількість наданих послуг. Але ніхто не матиме права закрити медзаклад, комерціалізувати його. Водночас будуть створені громадські спостережні ради, які захищатимуть права пацієнтів і наглядатимуть за діяльністю головних лікарів. Такий контроль з боку місцевої громади унеможливить розкрадання грошових потоків, хабарництво, казнократство у лікарнях. Нагадаємо, за офіційними даними ВООЗ, обсяг тіньових коштів у системі української медицини сягає майже 50 мільярдів гривень. Як зараз в нашій області працює медицина катастроф і невідкладна допомога? Ви знаєте, великий прорив став після прийняття закону про екстрену медичну допомогу. І коли були виділені кошти, закуплені реанімобілі. І сьогодні екстрена медична допомога, вона працює ефективно. Чи маємо доїзд до 20 хвилин в сільській місцевості і 10 хвилин, скажу, по різних містах, якщо є, що скоріше доїжджають 10 хвилин, в селах проблема є. Проблема заключається в тому, що і автомобілі сьогодні застарілі, ну і якість доріг сьогодні, вона потрібна. А всі винують саме медицину? І ще одно, ми прийняли на колегії Департамент охорони здоров'я, щоб підсилити, тому треба створити ще додатково 12 пунктів, де будуть розташовуватися машини екстреної медичної допомоги, щоб саме зменшити доїзд вчасно, до 20 хвилин. Три ми вже відкрили, вчора і в місті Кам'янець-Подільському ще один пункт відкрили, і до кінця року ще три відкриємо. Сьогодні екстрена медична допомога 100% забезпечена ліками, діагностичним обладнанням, а на рахунок автомобілів є проблема. Особливо не вистачає автомобілів класу Б, С. Ми, депутати обласної ради, звернулися до Міністерства охорони здоров'я, щоб про виділення таких автомобілів, поки позитивного результату немає. Питання стоїть, що за рахунок обласного бюджету закупити хоча б 2-3 автомобілі 2017 року, хоча коштів на сьогоднішній день не вистачає. Але ми мусимо посилити цей момент. Щодо створення відділень невідкладної допомоги. Під час реформування всі центральні районні лікарні повинні мати відділення невідкладної допомоги. Це де хворі з любою травмою, кровотечею, з любим гострим захворюванням, в будь-який час дня, 7 днів на тиждень, 24 часа в день прийти і отримувати кваліфіковану, безкоштовну медичну допомогу. Ми вже відкрили таких 8 відділень, вони працюють, ефективно працюють. Сьогодні проходить навчання спеціалістів, середнього медичного персоналу, і вони повинні бути в кожній центральній районній лікарні. Хворі з любої точки, в будь-який час дня і ночі, з любої патології повинні приїхати і отримувати своєчасно безкоштовну медичну допомогу. А далі, чи його госпіталізувати на вторинній, третинній рівні, буде вирішувати медичний персонал або на амбулаторне лікування. Тому це буде розвиватися в нас і в нас в Україні, так як і в всіх країнах Європейського Союзу. Щодо третинної медичної допомоги, то скажу, що сьогодні законодавчих актів і про реформування, реорганізацію поки немає. Якщо такий старт буде, то він буде десь аж після 2020 року, тому що
заклади третинного рівня надання допомоги, вони працюють сьогодні. Наша передача виходить прямо так в канун нашого професійного свята. І так, як ви керівник області, ваші побажання нашим медичним працівникам. Шановні колеги, шановні медичні працівники, дозвольте вас привітати з професійним святом Днем медичного працівника. Професія лікаря завжди була важливою, поважною, шанованою. І навіть під час реформ, коли є нові вимоги, коли ви всі справитесь з цими вимогами, тому що у нас медичний працівник є кваліфікований і професійний. Я зичу вам всім міцного здоров'я, достатку і добробуту. Зичу, щоб у ваших родинах був мир, спокій. Зичу всім вам, щоб була стабільність, мир в нашому суспільстві і на Україні. Здоров'я бажаю всім. Ми вам дякуємо за гарну таку продуктивну розмову. І я надію, що все-таки люди з розумінням віднесуться і саме до реформування медичної галузі і дадуть цій галузі процвітати і в подальшому. Ми також віримо і надіємося на це. Дякую, на все добре. До побачення. Дякую, здоров'я бажаю.